В міському районному центрі зайнятості проводять активну роботу щодо поліпшення ситуації на легальному ринку праці. Задля цього фахівцями центру здійснюються регулярні тренінги, виїзні ярмарки вакансій та засідання круглих столів з тимчасово безробітними мешканцями району. Метою орієнтації та мотивації громадян на працю та легальну зайнятість, професійне навчання за актуальними робітничими професіями, фахівцями з міського районного центру зайнятості проводяться різноманітні профорієнтаційні заходи. Це семінари, тренінги, міні-ярмарки вакансій, виїзні акції і так далі. Для ефективності їх проведення використовується інтерактивна тренінгова форма. Транслюються відеоролики, слайди. Учасники заходів залучаються до інтерактивних вправ, мозкових штурмів, вчаться правилам прийому самопрезентації, ну і взагалі налаштовуються на успіх. Саме в ході таких заходів безробітні мешканці району можуть ознайомитися з особливостями пошуку роботи, а також дізнатися про ситуацію на ринку праці. Так, наприклад, на семінарах техніка пошуку роботи, використання джерел інформації про вакансії, учасники узнають про послуги служби зайнятості, які сприяють пошуку роботи. У формі дискусії складають характеристику джерел інформації про вакансії, обговорюють їх переваги та недоліки. Обговорюють, скажімо, особливості роботи з вакансій, які пропонуються, інформаційними матеріалами. У зв'язку з тим, що комп'ютерні технології з кожним днем відіграють все більш важливу роль при відборі претендентів на роботу, в Зміївському районному центрі зайнятості проводять спеціальні семінари з комп'ютерної грамотності. На семінарах з комп'ютерної грамотності люди вчаться взагалі по роботі з комп'ютером, накопичують знання по роботі з операційними системами Windows, Microsoft, Excel, Word, інтернет, електронною поштою. Ці знання надалі їм дуже допоможуть у їх професійній подальшій кар'єрі. Також не можна не згадати й про те, що однією з головних запорук вдалого пошуку роботи є правильно складене резюме. Тут його можна створити самостійно, скориставшись вже готовим конструктором, або ж за допомогою фахівців центру. За необхідності вам допоможуть створити і відеорезюме, яке зараз також набирає все більшої популярності. Особлива увага приділяється допомозі шукачам роботи у складанні резюме. Завдяки розробленим Харківським обласним центром зайнятості двох автоматизованих форм конструктор резюме – онлайн та базовий стаціонарний, безробітні громадяни можуть самостійно скласти резюме, яке в подальшому розіслати на сайти з працевлаштування та безпосередньо роботодавцям. Крім того, враховуючи той факт, що останнім часом є дуже популярний такий спосіб самопрезентації, як відеорезюме, допомога надається і з цього питання. І фахівці центру зайнятості розповідають правила його зйомки, ну, взагалі надають допомогу в цьому. І в разі, якщо людина не може в домашніх умовах його зняти або зняти власноручну за якихось причин не задовільняє їх, пропонується альтернатива зняти це в центрі зайнятості за допомогою наших фахівців. Для того, аби отримати весь спектр послуг, вам варто звернутися за консультативною допомогою до фахівців з Зміївського районного центру зайнятості. Вони посприяють у пошуку роботи відповідно до вашого фаху та побажань.